Там, там, рядом, рядом, ходи. На. Перекладай все отсюда. Маленька Міла цього дня заклопотана, бо допомагає мамі висаджувати квіти у рідному селі. Я з собою принесла мотичку, щоб садити квітки, щоб саяні було дуже гарно. До акції місцеві готували заздалегідь, зробили навіть проект майбутньої клумби, де квітами висадили назву рідного села. Місцеві кажуть, центр села перетворився на стихійний ринок, а саме там, де сьогодні висаджують клумбу, постійно паркувались автомобілі. Не хотіли озеленити свій край, щоб тут не ставали з машинами, щоб тут була чистота. Пора вже навести порядок, щоб люди знали, що є порядок, є чистота. Так? А і на що казати? Хочемо ми, звісно, щоб розвивався наш Шаян, щоб люди приїжджали, щоб не було нам стидно за нього. І все. Це наша така акція, дівчатка. Жителів Шаяна давно обурювало цей безпорядок попри дороги. Машини, палатки, ці столики, і ніяк пройти, бардак. Хай буде хоч центр у нас красивий, щоб відпочиваючих залишилися відгуки і хороший про наш Шаян, щоб нам красиво, що справді, що то, що тут відбувається, що то міняється, що попри дороги, як в інших є таких курортних місцях, що відбуваються якісь акції, що то посадка, що то озеленення, оквітнення. Тож висадка квітів, на думку жінок, не тільки прикрасила б село, але мала би допомогти позбутися і несумлінних паркувальників. У Фейсбуці група «За майбутнє за Шаян» попросили, щоб долучився до нашої групи і Лунченко. Він відгукнувся і каже, він задоволений, що дякує за запрошення і сказав, що допоможе нам із озелененням попри дороги. Валерій Лунченко не просто відгукнувся на прохання містян, а й сам прийшов допомогти озеленити Шаян. Ці бажаючі сьогодні долучилися до такої хорошої акції, висадили таку прекрасну клумбу, яку ви сьогодні бачите, що яка може стати такою перлинкою, скажімо, таким окрасою до цього курорту. Але насправді тут потрібні дуже потужні інвестиції. Інвестиції, які потребуються, це в вирішенні питання з водопостачання. Шаян дуже активно розбудовується, і останнім часом ми бачимо, що проблема з водопостачанням все більше і більше стоїть остро. І тому ці питання сьогодні потрібно вирішувати негайно, адже той потенціал, який сьогодні має Шаян, майбутньо може втратити. Додає, що на території курортного села вже давно проводять роботи з покращення інфраструктури, аби залучити до відпочинку якомога більше туристів. Адже Шаян має надзвичайний потенціал та гідно може стати одним з найкращих оздоровчих курортів України.